Світ підтримує українську позицію щодо нелегітимності місцевих виборів в ОРДЛО. Про це сьогодні заявив Петро Порошенко під час робочого візиту до Франції. Президент наголосив на тому, що у понеділок з ініціативи української сторони у Відні збереться постійна рада ОБСЄ. Також Петро Порошенко закликав українців, які проживають на окупованих територіях, не брати участі у фейкових виборах. Ми розпочали консультації в Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй в Нью-Йорку з постійними членами і з членами Ради безпеки. Ми забезпечили, щоб це питання незаконного проведення виборів, так званих, було внесено в порядок денний Foreign Affairs Council. Ближчими годинами ми чекаємо і засідання країн Великої Сімки, і реакції наших партнерів по Європейському Союзу, партнерів Сполучених Штатів Америки, Канади і всього світу. Сьогодні робить Росія цей крок лише для того, щоб обрати вже призначених ними наступних маріонеток. Україна буде жорстко протидіяти цьому.